Всім привіт! Сьогодні будемо готувати шашлик в духовці. А на гарнір у нас будуть овочі. І так, для приготування нам знадобиться свиний ошийок, помідорчики, чері, бекон, спеції і прянощі, також картопля, овочі, цибуля. І також будуть потрібні шпажки. Нам потрібно шпажки замочити в воді. Це для того, щоб вони в нас не горіли в духовці. Приступаємо до маринування нашого м'яса. Потрібно нарізати на шматочки, і не зовсім дрібні, і не зовсім великі. Такі десь сантиметрів по 3. Я думаю, що десь ось такі. Так, м'ясо нарізали. Для соковитості мені потрібно буде 2 цибулини. Одну я поріжу кружечками, а іншу натру на терці для соковитості нашого м'яса. А іншу натрем. Натерли нашу цибульку, тепер додаємо спеції. Потрібно буде сіль, чорний перчик і базилік. Свинина любить базилік. Я завжди мариную шашлик однаково, як і для вулиці, коли смажимо на мангалі, так і коли готую в духовці. Ще можу додати трішки чеснику. Ось так, базилік, от він так якось співпрацює з м'ясом і потім воно дуже соковите. Ось такий маринад. Терта цибуля, сіль, чорний перець і базилік. Все, більш нічого. Ось так, все перемішали і залишимо маринуватись, десь на годинку. Я цибульку також сюди додам, хай трішечки теж маринується. Ось так. Наше м'ясо замаринувалось, тепер приступаємо до гарніру. На гарнір у нас буде картопля з овочами. Картоплю ми помили, нарізали. Додаємо сіль, паприку. Додаємо сушений чесник. Суміш перців. І додаємо олію. Небагато, десь 2 столові ложки. Це для того, щоб скориночка була така трішки хрустка. Все це перемішуємо. Ось так. Тепер розберемо таку форму. Додаємо картоплю, далі овочі, в мене заморожені. Ось так. І тепер зверху ми будемо ставити наш шашличок. І весь жир із шашлика, весь його сік буде капати нам на цей гарнір. І буде в нас 2 в 1 дуже смачна вечеря. І м'ясо, і гарнір. Тепер збираємо
наш шашличок. Ось так наш шпажки ми замочили в воді, для того, щоб вони в нас не горіли, нагадую. Далі м'яско. Цибулька, буду чередувати. Отак. Далі візьмемо помідорчик. Бекон, загорнемо в бекон. І також додамо на спашку. Ось такі шашлички в нас виходять. І ми будемо ось тако складати їх на наш гарнір. Так красиво виходить. Запікати нашу страву будемо в розігрітій духовці до 200 градусів. По часу орієнтовно 40-50 хвилин. Ось такий шашлик у нас вийшов. Ну що ж, пробуємо нашу смачну і швидку вечерю. І шашличок. Знімаємо шпажки. Додаємо трішки соусу. І пробуємо. Він так добре пропікся. Супер. Картопля теж добре пропеклася. Овочі прекрасні. Наш помідорчик у бекону. Ну що ж, тепер ви знаєте ще одну просту і легку страву. Тож готуйте, залишайтеся зі мною, ставте лайки і підписуйтесь.